20 тисяч доз кодеїновмісних препаратів, розфасовані пігулки без назви сумнівного виробництва, зовні схожі на сильно діючі. Оперативники усе це добро виявили під час санкціонованого обшуку в одній із рівненських аптек. Правоохоронці висувають версію. Такі неадекватні обсяги продажу цього товару щомісяць кодеїн зорієнтовані на наркозалежних покупців, адже саме з цього компоненту виготовляють наркотик – дезаморфін, в народі більш відомий як крокодил. Усі зазначені медикаменти зберігалися в аптеці без будь-яких відповідних документів, які підтверджували б їх якість, умови придбання, зберігання та відпуску. Жителі міста, особливо мешканці цього району, неодноразово скаржилися на діяльність цієї сумнівної аптеки. Місцеві мешканці неодноразово зустрічали тут компанії підозрілих молодиків. Нерідко знаходять у дворах та під'їздах своїх будинків використані шприци. Вон за будинком, наприклад, і взагалі вони навіть можуть відкрито взяти щось з упаковки, з'їсти і випити, і піти собі. Ну, навіть за нашим будинком там от море. Залишки з аптеки залишаються? Дуже багато. Що саме? Ну, пластинки від якихось таблеток. Пластинки, упаковки. Колись навіть в мене на поверсі бачу, лежали ампули і що, вроді би, як щось робили. Ясно. Навіть в під'їзди заходять. Не ховаються, не? Ну, я ж говорю, навіть буває з тишка, бо п'єш, він підійде взагалі тебе собі там бутилку з водою купить, відкриє, закинеться і піде. Тут всі з'їжджаються, знаходяться по вулицях, по дворах, в під'їздах сидять. Я сама особисто бачила, як в мене в під'їзді сиділи наркомани, шприци валяються, постійно пачки дімедрола валяються. Минулоріч за скаргами людей тут теж проводили обшуки правоохоронці, відкрили кримінальне провадження. Втім, згодом за відсутності достатньої доказової бази справа була закрита. Власник, як і минулого разу, запевняє, він працює на законних підставах, а всі звинувачення із подачі певних зацікавлених людей. І ще раз заявляю, наркотичних засобів це таки ніколи не було. Все, що тут робиться, це незаконно. І з подачі так називаємих депутатів, які на сьогоднішній день дуже хочуть пропіаритись. Тим часом в МВС іншої думки. Аналогічна аптека з таким же напрямком роботи стояла на цьому ж місці під керівництвом цього ж директора, тільки з іншою назвою. Після проведення міліціонерами певних слідчих дій, діяльність аптеки було призупинено, але не надовго. Вже близько року функціонує нова аптека, проте за старим планом. Нині триває досудове розслідування. Усі вилучені препарати направлені у дослідницький центр. Впровадження відкрите за частиною 3 статті 321 Кримінального кодексу України. Тобто незаконне виробництво, виготовлення, зберігання з метою збуту сильнодіючих речовин вчинене повторно. Санкції інкримінованої статті передбачає ув'язнення терміном від 3 до 5 років.